Яна Кисель. Лісові друзі. Ніч на дворі, час нам спати. Ну а совам полювати. Над галявою кружляють, польових мишей лякають. Білочка в лісі грибочки збирала. Їх на гостренькі сучки нанизала. Шишку й горішки ліщини знайшла і у комору свою віднесла. Ведмедик ласунчик медок відшукав. Наївся у смак і дрімати почав. А потім так солодко він позіхнув, заліз на колоду, приліг та й заснув. Олені весь день гуляли, швидко бігали і стрибали, а тепер відпочивають, ванни сонячні приймають. Їжачок-лісовичок під кущем знайшов грибок. Заберу його з собою, посмакую ним зимою. Лиска з гусачком віталась, міцно-міцно обіймалась. Здрастуй, друже, як живеш? Мене в гості чом не звеш? В лісі буде справжнє свято. Збереться тут гостей багато. Тому єнотик поспішає. Ялинку гарно прикрашає. Вдягнувся зайчик у обнову, біленьку шубоньку зимову, солодку моркву нам привіз і подарунків цілий віз. Вовк на зорі заглядався, місяць з неба посміхався. Годі вже тобі блукати, йди, сіренький, краще спати. Заховався, неначе зайчик, під ялинкою кабанчик. Звідти хитро визирає, вовк тепер не упіймає.